Яка вона? Сучасна краса. Які є стандарти та що взагалі означає це красиво? Зі стереотипами краси стикнулася Олена. Зараз вона вже має велике портфоліо. Пробитися через стіну так званих стандартів модельної зовнішності було непросто, переконує дівчина. Коли я приходила на кастинги, мене завжди ставили в самий кінець. Зачасту казали, що я повненька. Маю низький ріст, хоча в мене ріст 1,70 м, але це завжди підкреслювали, що для модельної кар'єри це дуже низько, дуже мало. Також прикалувались стосовно синяків під очима, носу з горбиком, тонкого волосся. Між тим, дівчині вдалося пройти кастинг на Міс Україна Всесвіт і взяти участь у модних показах. Питання зовнішньої краси досить особисте. Але чи є якісь стандарти у містян? Чоловічі краси – це, мабуть, інтелект, а хай не вигляд. Жінка повинна бути струнка і в формі. З чистою шкірою. Я прагну цих всіх ідеалів, але вони для кожного різні. Господи, ну це такий бред, це все стереотипи гендерні. Я вважаю, що не мусить бути жодних абсолютно стандартів. Це все, типу, залежить від смаку людини, як їй подобається. Але чому нам подобаються чи не подобаються саме ті ризи зовнішності у людей? Та що змушує нас робити саме такий вибір? Вся картинка, яку сформував в нас зовнішній світ, яку фактично нав'язало нам суспільство. Все, що ми запам'ятали про гарне, негарне, привабливе, передусім для наших батьків, близьких, для нашого оточення, оце саме ми і вважаємо красивим, гарним, привабливим, сексуальним. До того ж, поняття зовнішньої привабливості багато чим пов'язано із нашим природним бажанням до розмноження. Тому є твердження, що чоловікам найбільше до вподоби пишні округлі форми у жінок. Это филогенетическое восприятие, которое подразумевает, что женщина с большой грудью, с широкими бедрами, с округлыми, да, формами, она способна выносить и родить, и выкормить здоровое потомство. Орієнтуючись на ідеальну зовнішність сучасних лідерів думок, багато дівчат лягають під ніж пластичного хірурга. Навіть не замислюючись, що деколи кардинальна трансформація тіла може мати непоправні наслідки для здоров'я. Гіперімпланти – це там 500-600 мілілітрів, то це, крім якогось хвилинного хайпу, нічого більше не дасть людині, тому що таке велике інородне тіло – раніше чи пізніше почне зміщуватись вниз, і це призведе в майбутньому до якихось повторних операцій. Якщо ми говоримо про гіперліпосакції, коли там видаляється по 3, 5, 7 літрів жиру одночасно, то це велика загроза критичного зневоднення і навіть там тромбоутворення. Тож, поняття краси для кожного своє, але не забувайте, що здоров'я перш за все.